Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді срібна монета, присвячена до 150-річчя Лесі Українки. Але спочатку хочу сказати пару слів про друкарню. Це спілка ентузіастів, які об'єдналися, щоб за допомогою 3D-друку пришвидшити перемогу. Якщо у вас є 3D-принтер і бажання допомогти, приєднуйтесь. Тут буде QR-код та посилання. Навіть якщо у вас один простенький принтер, ви все одно можете допомогти і бути причепним до перемоги. Якщо не маєте можливості друкувати, можете задонатити на пластик. Більше пластику, більше хвостиків, більше відео від операторів дронів. Повернемось до монети. Вона була введена в обіг 21 січня 2021 року. Ця монета входить до серії «Духовні скарби України» і присвячена українській поетесі, драматургу, перекладачці, літературному критику і громадській діячці Лесі Українки. Леся Українка – це її псевдонім, під яким її всі знають. Справжнє ім'я поетеси – Лариса Петрівна Косач. Вона – одна з найвидатніших українських митців слова. Її талант проявився в різних жанрах – ліриці, епосі, драмі, прозі, публіцистиці. Її творчість сповнена глибоких патріотичних почуттів до України. На аверсі монети вгорі розміщено напис «Україна», праворуч від якого малий державний герб України. Та композиція, що символізує яскравий, емоційний та багатий світ поезії Лесі Українки. Ліворуч на дзеркальному тлі стилізовані під свічки образи чоловіка та жінки. Праворуч зображено ключ журавлів, над яким номінал та рік карбування монети – 20 гривень 2021. На реверсі монети, на тлі стилізований гілок верби, зображено портрет Лесі Українки. Ліворуч – роки життя поетеси 1871-1913. Під портретом напис «Леся Українка». Нижче напис, рукопис, «Л. Косач Квітка» в літературі «Леся Українка», факсиміле «Лесі Українки». Гурт монети гладкий, на якому нанесена проба, срібло 925-ї проби і логотип монетного двору НБУ, та вага 62,2 грами, тобто 2 унції. Тираж монети 2500 штук, діаметр 50 мм, доволі крупна монета. Мені здається, було б цікавіше, якби аверс монети був кольоровим. На цьому у мене все. Дякую за перегляди. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.